Всем добрый вечер, Полтава, здравствуй, Украина. Сегодня я, Александр Демидович, имею честь представить вам Николая Ярославовича Гломшу. Я немножко волнуюсь, я вам по двум причинам. Во-первых, вы генерал, генерал-майор, по-моему, да? Лейтенант. Генерал-лейтенант, даже выше, извините. Тема офицерство мне очень близка. Я из семьи военнослужащих, и поэтому мне, с одной стороны, проще общаться как с офицером с вами, а с другой стороны, сложнее, потому что высший командный состав, скажем прямо. Вы лидер партии «Патриот». Я хотел бы поговорить с вами вот о таких вещах. Вы входите в парламент. Я верю в то, что вы войдете в парламент. Все-таки, слыша разговоры до того, как мы сюда с вами пришли, я слышу, что очень много умного в идеологии вашей организации. С Александром Русиным я знаком давно, много общаемся мы с ним. Хорошие товарищеские у нас отношения. В парламенте, как вы видите, тяжело ли будет вам чего-то достигать? Я дякую за запрошення, вітаю всіх полтавчан і тих, хто нас сьогодні дивиться. Що хочу сказати? В першу чергу, хотів би тільки тезово сказати, що ми є партія республіканців, партія «Патріот» – це партія республіканців. Хто такі республіканці? Це ті, хто любить свою родину, хто любить свій народ, хто любить Україну, хто за державність, за мову, хто програмно намагається розвивати країну. Розвивати країну не через призму монополій, олігархічних грошей, а через призму сили знань. І ми вважаємо, що сьогодні носії знань як ніколи набувають великої ваги. Тобто сьогодні знання набагато вище від будь-яких матеріальних благ. Ми йдемо до Верховної Ради з цілісною програмою. В наших рядах є більше 600 вчених, які розробили нам програму «Процвітаюча Україна» за 7 років. Наше товариство, наш корпус володіє яким інтелектуальним, природним, трудовим, державним ресурсом володіє сьогодні Україна. Ми розуміємо, що Україна потребує відбудови після того занепаду, який стався за 28 років. Тому що сила брехні поборола Україну. Ми стали плескати політиканам, ми почали плескати брехунам і на чорне, коли кажуть біле, ми не реагуємо. Тому ми проти того, щоб кривда брала верх над правдою. Ми нікому не підігруватимемо, ми будемо відстоювати позицію, яка корисна і правильна для українського народу, для української держави. Важко буде, якщо ми пройдемо до парламенту, тому що ті олігархічні групи, які є, вони мають зовсім інший розвиток. Аналіз роботи парламенту для нас показав, що коефіцієнт корисної дії парламенту тільки десь приблизно на 18% є таким, який слугує українському народові. А це решту є робота на фінансові групи, на олігархат, на якісь преференції, тобто бутафоричні реформи. Якщо це не так, я просив би, можете кинути у мене камінь. Звісно, що йде мова про інтелектуальну тему. Розкажіть, будь ласка, коли ви відкриваєте двері, чи відчуваєте ви ті реформи за дверима? Ні, абсолютно. Зустрічається людина з чиновництвом. Чиновництвом дуже далеким від народу, від людських проблем. Вся система законодавства, вона націлена на захист держави, а держава і
країна чи республіка – це два різних поняття. Держава – це є державний апарат, а країна – це всі ми разом з державним апаратом. Чиновник захищений сьогодні. Ти покладеш руку – тюрма, штовхнеш – тюрма. Ти скажеш якісь слова – може також бути тюрма. А питання – а що з людиною? А чи бачать ті реформи людину з її проблемами? Я бачу, що не бачать. І ми як професіонали, як люди, які мають досвід і підтягують середнє і молодше покоління, ми чітко орієнтуємося в механіці державного управління. І розуміємо, що правова регламентація країни має бути цілком змінена. Я от наведу такий приклад. Президент України, відповідно до Конституції, не має ніяких повноважень фактично по відношенню до уряду, до Верховної Ради. Але відповідно до того, що він призначає генерального прокурора, силовиків, він має змогу, і так було майже у всі часи, окрім як за Ющенка, узурпує владу. А узурпація влади тягне за собою корупцію і безвідповідальність. Тому якщо б завтра змінити політичну систему і президент став головою виконавчої влади, то я переконаний, що післязавтра країна зміниться. Чому? Тому що він стає видимий для правоохоронних органів. Він їх уже не призначає безапеляційно і не дає їм оцінки. А це відбувається квотно із парламенту. І звісно, що відповідальність лягає вже тоді на президента. Він має перше, більше можливості проявити себе в повноваженнях, щоб забезпечити свою програму. А друге, це несе відповідальність за виконання тієї програми. Якщо він не справляється, то, звісно, там не потрібно зайвих слів. Десь таким чином. Николай Ярославович, ви затронули для мене немножко больную тему. Еще где-то году в 15-16 на одном из центральных изданий, интернет-изданий, я писал блог, я тогда уже усмотрел, что происходит узурпация власти. Но, к сожалению, мне приходится на все это смотреть через призму местную, да, через призму города, области. Дальше мне тяжело смотреть. И я тогда уже усмотрел. И вот на сегодняшний момент, после президентских выборов, происходящее вот до сегодняшнего дня, после президентских выборов, у меня опять создается впечатление, что начинается та же самая процедура узурпации власти. Мне создается впечатление, что и парламент, опять же, президент собирается какое-то свое максимальное лобби создать и в Верховной Раде. Правильно ли я это вижу, или я неправильно понимаю ситуацию? Если подивитись на механику формування, то ви праві, що нічого не відрізняється від попередніх часів. Дійсно, кожна політична сила, яка стоїть за плечима свого лідера, вона намагається найбільше вихопити дивідендів, використати свій електорат, як прийнято говорити. Але я вважаю, що це велика проблема. Проблема в тому, що ми втрачаємо принципи і втрачаємо розуміння інтересу народу. Тому що, маючи велике бажання створити щось таке ось велетенське, ти не дбаєш про якість і не думаєш про ефективність. Що ті люди, які дуже легко, швидко, руч збираються, вони потім дуже швидко йдуть на всі, вибачте, чотири сторони, продаючи свій голос, продаючи себе інтересам і так далі. Ми ж закликаємо пануючі еліти, закликаємо і сьогоднішню команду президента обов'язково відійти від такого партії лідерського типу, а переформатувати її і озвати, окреслити, чи це є партія республіканців, чи це є партія демократів. З определеної ідеології якоїсь, да? Лібералів. Ну, в принципі, була озвучена лібертаріанська ідеологія. Але ця ідеологія – це ідеологія не України, тому що Україна має зовсім іншу ідеологію. Ми унітарна країна,
І ми не можемо запроваджувати такі форми і методи, як лібертаріанці. Але потім я почув, що вже не звучала ця лібертаріанська ідеологія. Хочеться закликати, щоб було об'єднання заради інтересів України. І хочеться закликати, щоб це було зрозуміло світу, що за ідеологія і які принципи сповідує політична сила. Ми з політичною силою «Слуга народу» не маємо ніяких конфліктних ситуацій. І патріоти, як республіканці, будуть об'єднуватися заради творення майбутнього країни. Але на умовах, де ми будемо відстоювати виключно державний народний інтерес і сповідувати ту політику, яка була декларована, скажімо, президентом про людиноцентризм, як ми переводимо на свою тематику, і україноцентризм. Бо Європу ми можемо збудувати тільки тоді у себе, коли ми народимо європейців собі. Це, до речі, була одна із тез президента на інавгураційній промові. Тому хочеться сказати, що ми будемо в стадії такого радикального гуманізму, щоб ніхто не відступав від заявлених принципів і курсу. Понятно. А скажите, пожалуйста, ваше видение, я опять вернусь немножко к более местным проблемам, но я надеюсь, что вы понимаете, что и происходит и по местам. Меня очень беспокоит такой вопрос. Местные советы, городская рада, областная рада, опять же строятся на выборная система, опять же строятся на партийных списках. Я считаю, это мое личное мнение, что это неправильно. Почему? Потому что на данный момент в Полтаве 7 фракций. 42 депутата городского совета делятся на 7 фракций, и они постоянно, вот эти фракции, между собой что-то там мутят, крутят, договариваются, головы фракций. Правильно ли это? Я считаю, что все-таки местные советы должны по мажоритарным способам выбираться. Как вы считаете? Ну, по-перше, я вважаю, що от ви самі відповідаєте ще на питання, чому, наприклад, завжди президентські команди борються за більшість, тому що вони хочуть мати однодумців. Чи добре це, чи погано, мені здається, що не дуже добре. Мені видається, що у такому масиві різношерстної публіки народжується істина. І коли людина не є заангажована, звісно, що вона може мислити категоріями інтересу людини. Ну, є інша проблема. Знаєте, ми ще доволі молода країна, яка не має школи президентства. Ми не навчаємо президента. Ми колись, знаєте, волхви дитину з дитинства готували до князя. А у нас президентом стають люди, які є не готовими. Чи це Петро Порошенко, він не народився президентом, він є чистий комерсант і державного інтересу не вбачалось в його діях, окрім як окремі позиції. Ну, звісно, що ми вдячні йому за українськість, але державного інтересу ми не відчули, інтересу людини, громадянина. Ми не маємо школи парламентської, тобто люди не вчаться керувати країною, керувати своїм краєм, і це велика проблема. Тому колись, коли була мажоритарка повна, то ви пригадуєте, коли були різні конфліктні ситуації, всі ратували за те, що політичні сили, вони мають змогу навчати своїх партійців, вони мають програму, і все відбувається, по крайній мірі, зрозуміло і злагоджено. Мені здається, що такий квотний принцип мав би бути. Мав би бути квотний принцип виборний,
із виборчими списками. Мажоритарка станом на сьогоднішній день в олігархічно-монополістичному устрої себе не виправдовує, тому що олігархам дуже легко провести мажоритарника, дуже легко. Вони платять гроші, і ми можемо взагалі позбутись державності. Тому станом на сьогоднішній день ми мусимо зберігати той принцип, де ми голосуємо за політичні сили, бо політичні сили беруть на себе відповідальність, і з ними можна говорити. Але я задав би таке питання сьогодні слухачам. Ми республіканці, і наш виборець – республіканець. У мене запитання є, а як назвати виборців брендових партій? Чи іменами того бренду, чи лідерських партій, чи іменами лідера? Друге, яка за ними стоїть ідеологія? Ми, республіканці, сповідуємо ту ідеологію, яку сповідують усі республіканці. Це в всьому світі. І ця ідеологія є зрозумілою. Я хотів би назвати ворожими до українського народу партії лідерського типу. Тому що ці партії, окрім як его і амбіції свого лідера, не бачать нічого за спиною. Ці партії, вони сповідують вождізм, вони сповідують ідеологію заробітчанства, ідеологію меркантилізму, ідеологію роздирання українського бюджету і українського природного ресурсу. Я, шановні, хотів би звернутися до вас всіх. Давайте визначатись, ми за Україну, чи за Гройсмана, чи за когось іншого. Мені так здається, що настав той час, щоб ми прозріли. Партія «Патріот» формує свідомого українця. Українця, який повинен розуміти, наша політична сила не має за спиною ніяких олігархів, ніяких фінансувань. Ми не маємо змоги ходити на телебачення, бо виступ одного нашого представника, чи трьох, це 700 тисяч. Це взагалі з розуму зійти. Ви розумієте? Це друге. Давайте поглянемо. Інформаційний простір України монополізований. Монополізований олігархами, монополізований монополіями. І ви відразу можете по каналу оцінювати по його політичній рекламі і політичних його вподобаннях. В основному превалюють канали путіністського режиму. І сьогодні вони полонили Україну. Сьогодні вони віщують тільки як голуби миру, що вони готові єдині, там партія там, за життя, чи за буття, чи за вибори мене. Вони готові одні тільки захищати Україну, вони готові мир принести, та тому що вони дружать з Путіним. Зрозуміло, що це є пропутінські сили, які, звісно, хочуть дорватися до корита, щоб потім знов нам пудрити мозок 5 років і робити з нас ватників. А самі вони, ті, які вороже відносяться до Європи, до контактів з Європами, подивіться, де їхні дачі, там, куди вони їздять. Вони їздять тільки в Європу, в Америку, в Канаду. Вони не сидять в Росії і в Сибіру не мають дач. На превеликий жаль, той цинізм, брехня просто вухами їм вже вилазить. Я хотів би сказати, що люди вже не ті. І ви надарма стараєтесь. Люди вас не підтримують. Ще хотів би сказати, що в нас не існує соціологічних служб. Чому? Тому що соціологічні служби покликані досліджувати суспільство, проблеми суспільства. Покликані виявляти ракові пухлини і доводити суспільству, заміряти градус. А ви зверніть увагу, що наші соціологічні служби за гроші олігархів нам нав'язують рейтинги через брехливі канали. І ви, шановні, не дивіться ті канали. Я закликаю вас, не дивіться телеканали. Це суцільна маніпуляція. Ви спілкуйтесь в соцмережах. Сьогодні є, слава Богу, можливість.
сьогодні ось правдиві блогери, я готов до діалогу, готов відповідати на будь-які питання, але я відчуваю якусь щирість у спілкуванні, а не нав'язування тої чи іншої думки. Ви знаєте, саме більше пугає в підтвердженні ваших слов. Наші средства масової інформації настільки, вони звращенці. Я не постесняюсь этого слова, они все перекручивают до такой степени, что просто страшно делается. И вы знаете, но с другой стороны, меня вот испугало, я буквально с неделю тому назад начал делать социологический опрос у себя по поводу партий. За какую партию больше будет голосовать, ну, кто за какую партию будет голосовать по партийным спискам. Вы знаете, меня поразило, опрос еще не закончился, но подавляющее большинство будут голосовать за ныне пропрезидентскую партию. Я был шокирован от увиденного. Все-таки люди то ли пытаются верить, то ли почему-то, по каким-то причинам верят именно ему. Лично я, честно вам скажу, нет. Я это отдельно. Скажите, вот мы все идем голосовать 21 числа, но у меня вопрос такого характера к вам как к гражданину. И когда мы приходим голосовать, мы получаем бюллетени. И там нету уже 9, по-моему, лет подряд, как была убрана графа «против всех». Как вы к этой графе относитесь? И как вы считаете, хорошо это или плохо, что ее нету? Погано. Погано, тому що люди не мають можливості обирати ті сили, які будуть слугувати інтересу українського народу. Якщо буде графа проти всіх, і та чи інша політична сила не набере достатньої кількості голосів, то звісно, що тоді законодавство має бути змінено, звісно, має бути виборчий кодекс, має бути передбачено, що повинні бути повторні вибори, щоб ми обирали гідну владу, щоб ми обирали владу освічених людей, владу, яка буде дійсно служити народові. Дійсно, сьогодні є велика підтримка «Слуги народу», ми нікого взагалі брудом не поливаємо. Ну, мені просто цікаво, чому така… А чому? Тому що є образ «Слуги народу». Люди, станом на сьогоднішній день, проголосувавши проти Порошенка, який зробив дуже багато корисного для країни, але дуже багато зла, тому що ми тупцювали на місці. Тупцювали на місці, при тому, що олігархат розпоясався на повну і розпочав займатися заробітчанством. А Зеленський представ перед людьми як слуга народу з того фільму, який народ бачив. І, в принципі, я не міг би сказати якогось докору зараз, тому що пан Зеленський ще не приступив фактично до виконання своїх обов'язків повноцінно, оскільки Верховна Рада, на превеликий жаль, вороже з самого початку разом із паном Порошенком поставились до персони пана Зеленського. Так не повинно бути в правовій державі. Я хотів би запитати і голову Верховної Ради, і народних депутатів, навіщо це? Навіщо демонструвати емоції, амбіції? Ви потім почали дискутувати, подавати до суду, що президент проявив свої емоції. Але скажіть, будь ласка, це нормально, коли йде поливання брудом ще під час парламентських перегонів, а потім йдете у відпустку на 3 тижні, закинули тему інаугурації, починаєте знущання над людиною, яка отримала більше як 70%, 74 майже відсотки підтримки громадян України. Звісно, що все це не може бути непоміченим, і це, на превеликий жаль, створило конфронтацію. Але я закликав би все-таки подбати про державний інтерес, про інтерес людини, про інтерес громадян України, тому що люди вже доволі втомилися. Втомились від обіцянок, втомились від декларованих реформ, а на самому ділі ти приходиш до лікарні, а головний лікар тобі каже: так, я маю персонал, є багато корисного в реформі, але я не маю слюсарів, не маю прачок,
не маю коштів на це, тому що це не передбачено реформою. Ну слухайте, люди добрі, чи все в порядку у вас, у ваших головах, коли ви плануєте такі реформи? Тому що здоров'я людини сьогодні – це є основний обов'язок держави. І, наприклад, формувати отой загін докторів в місті дуже легко. Там будинок, багатоповерхівки. А село, сільська місцевість, яка розтягнута на сотні кілометрів, люди добрі. То що людям, які там на хуторі чи в невеликому селі вмирати від апендициту в 21 сторіччі? Чи може, я не знаю, мені так видається, що це є проста безвідповідальність. Очолювати відомства, міністерства мають освічені люди, мають люди, які знають основи нашого законодавства, які розуміють ментальність українського народу, які розуміють ту систему, яка існує, і розуміють, як її можна регулювати. Ну, приходити, вибачте, при всій повазі, з інших країн світу, как так случилось? І нав'язувати нам думку. Як це зупинити? От цього міністра псевдо ІО, не знаю, як її називати, але міністра здравоохранения, ведь страшні речі відбуваються. Заслужена людина була на Майдані, ну, призначте радником. Навіщо людину ставити міністром, коли вона не готова до керування міністерством охорони здоров'я? Є багато, я наголошую, позитивно. І в намаганнях, я не бачу результату, не знаю, у боротьбі з корупцією. Але мені так видається, коли я почув про те, що об'єднали в одні руки, віддали кошти знову, щоб дерибанити, то я не побачив там думки щодо боротьби з корупцією. Це безвідповідальність колишнього президента. Це, вибачте, така маніпуляція громадянством. Запрошення легіонерів з інших країн і безсоромність тих людей, Люди, які не знають, наголошую, ні мови, ні законодавства, не розуміють нашої системи. Вони йдуть для чого, шановні? Для того, щоб красти, для того, щоб дерибанити і безсоромно дивитись нам в очі і, знаєте, і закликати такими різкими гаслами, що ми там наведемо порядок. Ви йдіть, наводьте порядок в своїх країнах. Якщо ви прийшли до нас, то будьте гостями і гостинно радьте. Ну не беріться за ті важелі, які вам не по плечу, тому що тут це не середньовіков'я, у нас толерантна країна, у нас країна з верховенством права. Та й українці такі, що не дадуть собі в кишеню залізти за словами. Колись на Майдані, нагадаю, ви почитайте нашу історію, колись на Майдані обирали гетьмана і казали, а щоб тобі чуб відвалився, і щоб ти під землю провалився, його переобирали. І народ прямо в таких демократичних умовах це робив. Тому я закликав би сьогоднішню команду не уподобатись попереднику, не говорити, що тільки молоді і тільки до 45 років. Люди добрі, ви подивіться на практику високорозвинутих країн світу, Японії, Америки, Європи. Де ви таку ганьбу почуєте? Що ви ділите людей? Має бути баланс поколінь, і кадрова школа – це є преємственність, це передача від старшого середньому, від середнього до молодшого покоління. І звісно, що якщо є вундеркінди серед молодого покоління, середнього, хай керують. Но балансу поколінь порушувати не можна. І розрушати систему державного управління при приході кожного керівника також не можна. І ще одне, ми говоримо про квотний принцип, про чітке представництво всіх регіонів України в уряді, у всіх міністерствах, відомствах, для того, щоб не було узурпації влади, для того, щоб не було кланів. Є різні країни світу, які по-різному борються з корупцією. Ми вважаємо, що потрібно відсовувати людський фактор і потрібно взагалі апарат
тенденційно скорочувати, тому що у 1992 році нас було 43 тисячі, апарату сьогодні 550 тисяч. В Японії, де 150 мільйонів населення, 9 тисяч чиновників, то ви мені вибачте, в Японії відсунуто людський фактор від розподілу коштів, так як у всіх високорозвинутих країнах. І ще одне, ось тіньова картина, тіньовий бюджет країни – це сама, напевно, найстрашніша проблема України. Чому? Тому що наш бюджет рівний або навіть дещо менший від бюджету Естонії. В Естонії 967, чи, ну, під мільйон, було б 1 200 000, а оскільки люди мігрують до Європи, працюють там, ну, нехай під мільйон населення. А ми є 45-мільйонна країна. Нас переконують путінці, що нас 35-25 мільйонів. Знаєте, дзузьки вам, нас 45 мільйонів. І нічого нам придумувати якісь анекдоти, треба проводити перепис населення. Друге, ось десь близько 5 бюджетів країни в тіні. Біля 5 бюджетів. Це без перебільшення. Офшори, це розкрадання, це схеми, це дерибан. Тому ми потребуємо конкретної залізної руки в економіці. І не розказувати бурхливі тези, що я вам покажу, як керувати країною, і я вам там, нічого ви там нам ніхто не зробите, і ми вам не зробимо. Ми повинні вибудувати принципи, ми повинні вибудувати моделі, і ми повинні відпрацювати регламенти, які дадуть нам можливість працювати. А працювати можуть ті люди, які знають, як працювати. Друге, ми проти того, щоб формувати клани і схеми зверху. Тому що існуюча, наголошую, політична система, яка безвідповідально дає можливість працювати керманичу держави, вона згубна, вона корупційна. Корупція народжується там, де немає відповідальності. Ми маємо змінювати країну, маємо змінювати законодавство і фактично оточувати себе розумними людьми. Ну, давайте, наверное, будемо закінчувати, тому що я знаю, що ви спішили в Полтаву на зустрічу з однопартійцями. Надо немножко відпочити вам. Во скільки у вас обычно закінчується робочий день? Ну ось, сьогодні він буде закінчений десь в 3-й годині ночі, вот поки так, я приїду, а в 9-й я вже маю першу зустріч. Я тільки хотів спросити, в 9 утра ви вже повинні зустрітися з кимось, це в Києві вже, так? Так, я хотів би сказати от, ще коротко, тільки першочергові завдання, які ми бачимо, да. Це звісно, що це врегулювання конфлікту на сході нашої країни. І цей конфлікт може бути врегульований системно. З чотирма складовими – це дипломатичний, мілітарний, кримінально-правовий і нормотворчий. Ми опинились в епіцентрі глобального гібридного тероризму Росії по відношенню до України. Притому Україна стала найєвропейськішою країною, тому що на нас якраз наповно відпрацьовується цей глобальний гібридний тероризм. Що таке глобальний гібридний тероризм? Це застосування терористів, найманців, всякого непотребу, дача їм зброї, посилання на територію України. Це завезення кадрових офіцерів, це завезення... Кадрові офіцери, вони в відпустці, наскільки я знаю, там пишуть заявлення на відпуск і їдуть сюди. Їдуть сюди і тут вони, я правильно знаю, так, да? Тут вони налагоджують чітко відпрацьовані механізми терористичної діяльності війни. Вони формують бригади, які заїжджають на нашу з боку території, стріляють по собі, по своїх, відразу тут же картинки показують в Росії на світ. І ми повинні сьогодні пропонувати світу норми, договори, закони, які будуть давати по зубах терористу. В даному разі терористу номер один – це путінській Росії. Я наголошую, не росіянам, не всій Росії, а путінській Росії. Тому що путінський режим – це зовсім інше,
що асоціюється з Росією. Щодо, скажімо, мілітарного, то я переконаний, що з такими воїнами, як у нас, якщо дати можливості, то я переконаний, що там на окупованих територіях будуть вибухати їхні склади, і їх будуть знищувати всюди повсемісно, де можна знищувати, що вони будуть боятися сюди йти. Ми на своїй території, люди добрі. Як ми можемо сидіти і слухати, що нас стріляють, а ми тихенько сидимо і дехто каже не стріляти? То я хотів би подивитись через призму погляду матерів, втрачених синів, дочок. Ви не жартуйте з такими емоціями по відношенню до людей. Що стосується іншого, то я хотів би назвати ще таку тезу. Ми потребуємо терміново сьогодні повної інвентаризації України, повної. Ніхто не показує нам, якими ресурсами володіє Україна. Навіть трудовими, інтелектуальними, не кажучи про матеріальні. Щодо матеріальних. Ми провадили капіталізацію і з'ясували, що від 7 до 17 трильйонів доларів сьогодні капіталізація України. А 6 трильйонів доларів вистачить для того, щоб роздати цілій планеті по 1000 доларів. А це така кнопка, як Україна, від 6 до 18 трильйонів. Ми маємо більше 18 тисяч родовищ. Ми маємо до 3 тисяч корисних копалин, 40% родючих земель Європи. Ми маємо газ, нафту, ми маємо діаманти, золото, ми маємо бурштин. А живемо бідно, тому що, знаєте, нічого не змінилось з часів пана Грушевського, який видав був історичну тезу, що на превеликий жаль Україною керують ті, кому вона не потрібна. Українці, ви потрібні нам, ми потрібні вам. Давайте єднатись як єдина команда високоосвічених програмних людей, які самі без легіонерів, без влади мають змогу керувати країною. Давайте утворювати кластери, давайте об'єднуватись на тих територіях, які багаті на різні породи, на різні родовища. І тільки таким чином люди можуть підняти. Звісно, що ми як політична сила маємо думку. Щодо меритарності, ось ви зачепили були питання, ми вважаємо, що має бути меритарність у всьому. Мають обирати собі люди і шерифа так званого. Це має бути місцева людина, щоб на територіях, де він живе, він був обраний, щоб там жила його родина, його діти або його онуки. І він не допустив туди наркомана, він не допустив туди бандита, тому що він відповідальний за свою родину, так само, як відповідальний за весь той край, над яким він опікується. А набирати, слугувати правопорядку людей з місцевих, людей, яких знають, репутація яких на поверхні. І вибори будуть мирилом професійності, мирилом якості. І, звісно, обирати суддів, щоб судді не належали до будь-яких політичних кланів. Ми дуже проти дуалізму влади. Ми проти того, що існує рада, яка обирається народом, і адміністрація, яка призначається зверху. До речі, закону про адміністрацію президента немає, і такого поняття немає в Конституції. Але адміністрації призначаються на місцях. Адміністрації призначаються одноосібно і плодять корупцію. Дерибанять кошти, пиляють бюджет, дерибанять природний ресурс, ставлять все на фінансові потоки, доки це буде тривати. Ми потребуємо реформи, щоб в області, в районі, в селі була одна влада, щоб людина знала, до якої влади приходити, і вирішувались проблеми. І щоб сільський голова не чекав 3 місяці, як потрапити до прем'єра, а як це в Австрії. Приходить, каже, зачекай мене, бо я маю аудієнцію до прем'єр-міністра чи до президента. Приходить, каже, я говорив про виділення коштів на міст. І знаєте, як це приємно слухати? А особливо, коли я йду по вулиці, мій друг Тоні, каже, хочеш, я тебе познайомлю з дуже симпатичною людиною у Відні. Я кажу, так. Іде собі старша літня людина в дощовику з рюкзаком на плечах.
Він каже, це наш канцлер Австрії. Оце я бажаю нам таких людей, щоб влада не дистанціювалася від народу, щоб влада була істинно народною. Тому, друзі, обирайте. Я хотів би принагідно запросити, тому що дуже важко людям розбиратись. Вони сьогодні підходили, кажуть, як голосувати. Тут нас четвертий номер називають прізвище. Я кажу, ні, четвертий номер – це політична партія «Патріот» у списку загальнопартійного. Я ще навіть не знаю, я веду роз'яснительну роботу теж у себе в блогах, що будуть два бюлетені, мажоритарна, там по списку. Так. Ну, очень сложно люди, часто. І я хотів би закликати голосувати за республіканців, за політичну партію «Патріот». Слава Україні! Героям слава! Ну, в підтвердження ваших слов, один із моїх соцопросів інтересну цифру видав. Я спрашивав, знають ли граждане Полтави, хто у них депутат по округу. 93% полтавчан не знают депутата. К сожалению, мы имеем то, что имеем, но я надеюсь, и мы, когда будем все идти на выборы, давайте будем задумываться, кого мы выбираем. Еще раз, два бюллетеня у нас будет в руках. Один партийный в списке, второй мажоритарный. Партийные списки, ну вот сегодня мы слышим, Николай Ярославович нам предлагает четвертый номер, это политическая партия, такая «Патриот». Ну, давайте сразу же, вот если вам попадется в руки вот такой флеерок, я для себя взял, его почитал. Я вам скажу честно, в интернете, если покопаться, ну, здесь очень много умных вещей сказано, и некоторые, честно говоря, меня начали удивлять, и, я начал склоняться даже, тем более, когда я слышу, что вы говорите, что вы республиканцы, ну, по Конституции Украина республика, как ни крути. Саме так. И, ну, надо подтверждать, чтобы это было не только на бумаге. Так, мы розцінюємо от всі ці проекти, які є. Це демократи і ліберали. Це є олігархічні клани, монополістичні, які вже нажились добре. Їх це все влаштовує, що є. А ми кажемо, ні, друзі, ми вважаємо, що має працювати Конституція, мають працювати закони, мають працювати правоохоронні органи, і вони мають доводити корупційні справи до кінця, а не займатися окозамилюванням, що в інтересах того чи іншого олігарха. Десь так. Ну, я на прощание попрошу вас об одном. Когда будете планировать поездку в Полтаву, пожалуйста, не забудьте обо мне, Александре Демидовиче. И я всегда рад буду встретиться с вами. Почему? Потому что я вижу, что вы знаете, о чем говорите, и вам еще много о чем есть сказать. И хотелось бы уже, может быть, мы по каким-то отдельным вопросам уже иметь возможность с вами общаться. Почему? Потому что, ну, вы интересный для меня, по крайней мере, человек. Я думаю, не только для меня. Вы много знаете. І знаєте, о чому говорити ще раз. Спасибо большое. Дякую, пане Олександре. Всім до свидання. Дякую вам.